першими днями весни Чернігів накрило снігом. Кілька днів поспіль опади майже не припинялися. І якщо для одних це зайвий привід порадуватися погоді, то для інших це важка цілодобова праця. Комунальники розчищають вулиці і вдень, і вночі. У суботу ввечері міський голова Владислава Трошенко приїхав на КТП 25-28, аби подякувати працівникам за чисте місто. Практично год отработали ми на хорошому очень уровні. Я можу без там ложної скромності сказати, що у нас один із чистіших городів України. І щоб ми закінчили максимально відповідно на цей сезон. Желательно, звісно, на понеділок, за два дні зробити красоту. Перед виїздом усі працівники отримують настанову від керівництва. І лише після цього відправляються на прибирання міста. Головне завдання – розчистити центральні вулиці Чернігова та ті, якими курсує громадський транспорт. А їх більше сотні. А ще тротуари і зупинки вздовж них. Бойова бригада у нас 26 єдиниць. Всі виїхали. Задача проста. До утра город должен быть очищен от снега. Как дороги, так і пішохідні переходи. П'яту ніч поспіль разом з іншими водій КТП 25-28 Анатолій Геращенко виїжджає на нічне прибирання міста. Вдень трохи вдається перепочити. І хоча практично не бачить рідних, проте не скаржиться. Каже, чим більше працює, тим вищу зарплатню отримає. Обіцяне міським головою на початку зими підвищення заробітної плати вже відчув. Мер сказав, мер зробив. На що ти то, да, він молодець. То зарплату додали. Дійсно, що додали. Условия для роботи созданы нормальные, и комнату отдыха оборудовали, и так, нормально, можно работать. Уже по сравнению, взять 2-3 года назад, так, изменения очень большие. И попри те, что за календарем уже весна, зима не поспешает сдавать свои позиции. Это не последний снегопад. Ориентировочно на вторник, среда, четверг. Опять ожидается волна такая, и тоже город Чернігов попадает в эпицентр данного снегопада. Но мы как бы готовы, техника готова, топливо есть, пескосолевая смесь есть, деньги есть. І якщо комунальники готові визволяти місто зі снігового полону, то деякі власники автотранспорту не зважають на численні прохання і продовжують лишати свої автівки вздовж центральних вулиць міста. Те, що стосується транспорту, щоб дійсно більш відповідально власники автотранспорту підходили до питання нічного прибирання і не залишали свої авто на вулицях. Це страшенно заважає прибиранню. На наступний рік купимо евакуатор. Я вже заздалегідь вибачаюся. І якщо в останні дні, коли опади майже не припинялися, можливо, не всі вулиці міста були розчищені. Міський голова просить чернігівців з розумінням поставитися до цього. Натомість каже, враховуючи кількість техніки та робітників, цієї зими комунальники впоралися з прибиранням снігу майже на відмінно. Об'єктивно сьогодні можна сказати так, що місто Чернігів, хоча і бідне, але горде, чисте те, що в наших силах ми робимо. Так що я всіх хочу принагідно подякувати.